Донечка, послухайте мене. Ну, по-перше, ви повинні себе так поважно вести. Ви ж підійшли, мені студенти кажуть, Віктор Іванович, гет банду, гет директора. Я вийшов к вам, чого мене гет, розкажіть. Хто сказав? Я підхожу, він говорить, директора гет, банду гет. Я і стою. Віктор Іванович, хороший ректор, вам всім розрішається. Дякуємо вам. Дякуємо, Віктор Іванович. Завтра 19:00, площадь Сєніна.